Всім привіт! Ви на каналі Дачечка. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні 9 грудня, ми приїхали на дачу. Давайте покажу вам, як дача моя виглядає взимку. Заодно перевіримо укриття, тому що багато хто хвилювався, чи не впадуть ящики з цеглинами на рослинки. Під минулим відео мені писали такі коментарі. Заодно вам покажу. А також в планах... Я минулого місяця висаджувала тюльпани, нарциси, такі ранньоквітучі цибулькові, всякі квіти, і не встигла зняти відео, тому зараз приблизно хочу показати, де я їх висадила, і якщо вийде, буде в мене час, то змонтую відео, покажу, які саме сорти квітів, і для себе також на згадку, щоб не забутися, де що в мене висаджено, поки ще пам'ятаю. Так що запрошую на прогулянку зимовим садом. У нас намело снігу, погода сьогодні дуже гарна, немає ні вітру, ні снігу, ні дощу, як було минулі дні. І не дуже холодно, приблизно десь мінус один, нуль, на дорогах асфальт мокрий ми їхали. А в садочку зараз ось так, біла зимова каска. Зараз хочеться ж вам показати, як тут все виглядає. Є сліди. Швидше за все, що котики тут гуляють. Ось так, як все восени залишилося. Єдине, що я встигла до морозів, до снігу накрити гортензії і персика, показувала, знімала відео. А квіти я не зрізаю вже декілька років на зиму, тому що не бачу в цьому сенсу. По-перше, красивіше взимку сніг лягає, а по-друге, мені здається, що вони так краще зимують. Весь наш газон із муховинки, бачите, ось так покритий снігом, вона чудово під ним зимує. Головне не скидати брили льоду, тому що минулого року в деяких місцях ми щищали, понакидали, і вона трішки попідпривала там, але відновилася за сезон. Як ви бачите, на ожині до цих пір зелене листя. Минулої зими була така ж сама картина, воно посохло, пожовтіло тільки вже ранньою весною, в кінці зими. То ожина себе завжди так веде, коли не дуже холодна зима, а поки що не було дуже сильних морозів, у нас було десь мінус 5, мінус 8, більше мінус 8, здається, не підіймалась температура. І ожина ось так зимує. Ось укриття, гортензія, бачите, нічого не сталося, ящик стоїть, там цеглинкою зверху прикладене, але снігова шапка, вона не дуже велика і не дуже важка, тому все нормально там буде, поки що, бачите, все тримається. На барбарисах листочки облітати нарешті почали, і ось так на них сніжок затримується. Всі мої хризантемки ось так зимують, бачите, під снігом, те, що я вам казала, затримуються завдяки тому, що вони не зрізані сніг, ось там під корінчиками, де саме основне, де молода парость іде, яку нам потрібно зберегти до наступного сезону. І, бачите, хоч були морози, але в них ще живі листочки, ще соки із листя, із гілочок, назад ідуть відтоком туди в коріння, пишуть, що там якісь спеціальні цукри, ще якісь речовини, і вони допомагають краще перезимувати хризантемкам. Із хвойничків, ось тут під парканом трішки привалило туйку, зараз я зніму цей важкий сніг з неї, мокрий, для того, щоб не ламала гілочки. Я її підстригаю, але тут затінок від горіха часто, тому вона так нерівномірно росте. І я не знаю точно, це туя чи це кіпарисовик, тому що сама робила живці. І, як завжди, в мене всі позначки кудись зникли, тому поки що не знаю точно, що це за рослинка. Але вона прижилася, росте. Поки що хай росте. Ялиночка коніка, бачите? Ось така ще малесенька під снігом. Там далі туя. Вона змінила своє забарвлення. Влітку вона жовтенька, а на зиму стає ось такого охристого, ржавого такого більш кольору. Змінює свій колір хвої. Троянди. Так, листя і не скинули.
Ось так вони тримають мороз. Бачите, листя не почорніло, тому що троянди десь до мінус 5 вони не бояться приморозків, навіть пуп'янки на трояндах, бачите, залишилися. Зараз гарно видно самшити, зелененькі кущики. Рододендрони по морозу скручують листочок, це для них нормально. Так вони зимують, так вони пристосовуються. Чим сильніший мороз, тим сильніше закручений листочок у рододендрона. Зараз вони не зовсім підкручені, але видно, що трішки вигнуті листочки, тому що мороз невеликий. А коли буде більше мінус 10, то тоді вони ще сильніше, ніби в таку трубочку скручуються. Ось так гортензія моя на штамбі. Це звичайна деревовидна анабель. Ось так виглядає. Бачите, звисає ніби такими кульками. Це та, що я не підв'язувала. Я експериментую цього року, чи варто, чи ні. Ось та, що не підв'язана. Вона нахилилася донизу, але не зламана. І ось та, яку я підв'язала. Те, що я вам і говорила. Якщо її підв'язувати, вона ламається. Бачите, на місці підв'язки обломилися всі повністю суцвіття. Тому на наступний рік я не буду підв'язувати гортензію. Буду її далі формувати штамбом, але підв'язувати не буду. Влітку була така ж сама картина. Під час бурі заломилися саме ті квіточки, ті суцвіття, які були підв'язані. Ось наглядно хотіла вам показати. Що тут наш морозничок? Морозничок, бачите, під снігом у нього пуп'янки. І як тільки буде тепліша погода, він знову цвістиме. В нього квіти не псуються від такої температури. Він квітне всю зиму. Присипало його сніжком. Плющ ось тут вічно-зелений. Листочок, бачите, не скидає на зиму. Погано він дуже в мене розростається. Йому вже, мабуть, років 5. І це ось тільки цього року він більш-менш почав наростати. Тут у мене ще ось така вічно-зелена рослинка. Цього року я тільки посадила, її снігом придавило. Ось так вона зимує. Попривалювала снігом всі мої гейхери, поки що ті, що тут ростуть, я їх не бачу. Туї нормально цього року тримаються. Минулого року ми з вами приїжджали, всі туї лежали на землі, тому що був мокрий сніг, потім це все обледеніло. Подивіться, бачите, була тепла осінь, лілейники до цих пір зелені. Ось тут виглядають верхівочки лілейників. Вони всю осінь зелені були, і ось взимку вже були морози, а вони все ще зелені. Лаванда також, бачите, взимку листочки в неї. Ось так наша дача виглядає. Зірвало пакет із укриття, із бруслиною. Вітер був, сильна буря була. Але бруслина там ціла, просвічує, я вже не буду накривати, хай воно вже так і буде. І дійсно нагнуло ось тут ящичок, за ось це я боялася, тому що над персиком набагато вища конструкція, більший ящик, довші ніжки, тому тут ми, мабуть, цю цеглину приймемо зараз, а сам пакетик підв'яжемо на якісь мотузочки, тому що тут не арматура, а такі вони дуже тендітні, гнучкі. Бачите, скло-арматура, вона дуже гнучка, і тому вона просто гнеться під вагою цієї цеглини. Зараз я цеглинку заберу, ось так, і назад поправлю. Так що ви були праві, дійсно, краще цеглинку не класти. Тому що коли буря, то арматура, ось ця, бачите, вона гнеться, гуляє. І під вагою цеглини трошки опустилася, але не критично. Зараз я поправлю, і так персик і стоятиме. Ось так все.
Ось так, взимку на дачі. Дуже тихо, спокійно. Бачите, що вона робить? Віруня наша ганяє. Але її надовго не вистачає. Минулі вихідні ми брали її з собою. Вона побігала недовго, а потім замерзла дуже сильно. І вже далі спала в машині, сиділа, грілася. Сухай побігає, трішки взяли. Дуже вона любить це діло. Ось так. Верес виглядає з-під снігу. Бачите, квіточки вересу. Листочки брусниці. Брусниця примерзла. Ось чорненькі листочки попримерзали. І вона так практично щороку себе поводить. Це гортензія Little Spooky. Вона нормально, подивіться, є сніг, але шапочку вона міцно тримає свою. Там, де у туй дуже пухнасті нижні гілочки, я їх стригла цього року, але вони ще молоденькі, то тут трішки притисло ось ці гілочки. Бачите, був мокрий сніг із льодом такий, тому вони трішки нахилилися. Але потім вона попіднімається весною. Минулого року так само було з туєю, тому за тую я не хвилююся. І буду її щороку підстригати, цей парканчик, він все густіший ставатиме і все краще витримувати сніг. Чебрець, бачите, як з-під снігу визирають листочки, він також вічно-зелений. І ось тут інший від чебрецю. Також, бачите, з-під снігу у нього більш такі кругленькі листочки. Позасипало всі наші доріжки, грядки. І поки що таку погоду і обіцяють. Там у нас в паркані хтось проліз. Це Вірунька якраз територію патрулює. Я також бачила. Прорвали сітку. Я не знаю, хто це, коти чи собаки. Ось там, бачите? Ось. І в ту діру постійно хтось лазить, так що потрібно буде дірку цю прикрити. Через цей туйка тут погано росте. Це я вже минулого тижня помітила, коли зелень вся спала. Стало видно, що там хтось пролазить. Але ми не встигли поправити. Спаржа ось так під снігом лягла вся. Пожовкла нарешті, посохла. Малинку не встигли ми восени підрізати. Верхівочки вже будемо весною підрізати. Ось так. Ось така зимова казка. І мене завжди зачаровують сережки. Так холодно завжди взимку. Немає сонечка, сніг лежить. А ліщина, подивіться, всі гілочки всіяні сережками. Бачите, повністю, на кожній гілочці. Дуже красиво. Лохина Легасі, так як і минулого року, не скинула до цих пір листя. Це найпізніший сорт лохини, і минулого року він так само себе поводив. Не встигає вона повністю до морозів листячко скинути, ось цей кущик. Але нам головне, щоб збереглися бруньки, ось ці, бачите, зверху. Такі великі, кругленькі бруньки, оце квіткові плодові бруньки. Саме головне, щоб вони перезимували, тому що саме на них буде плодоношення. Хотіла я ще восени показати, як обрізаю лохину і чорну смородину, кущі свої, але не встигла, тому швидше за все вже весною будемо обрізати. Ну, хіба що буде дуже тепла якась зима аномальна, і можна буде приїхати і зайнятися обрізкою. Тому що сьогодні хоч і тепло, але все одно холодно щось обрізати. Обіцяла я вам розповісти, де я висадила свої цибулькові.
Ось тут багато цибулькових. Минулого року, коли відео знімала, якраз оця діляночка саду ранньою весною в мене тут найменше цвіте. Вона починає цвісти десь з кінця травня, тому я дуже хотіла, щоб тут і на початку весни було цвітіння. І ось тут по краю висадила крокуси, висадила гіацинти, ось тут поміж кущами гвоздики альпійської, тюльпанчики, нарциси. Приїду додому, підніму свої записи і покажу, які саме сорти. Також попідсаджувала крокуси і нарциси різних там видів ось сюди, на ось ці діляночки. У мене тут також нічого ранньою весною не цвіте. У мене в основному зібрані всі ранньоквітучі ось там під горіхами і перед будинком трохи. А хотілося, щоб більше було. І також ще висаджувала рослинки під ось цією ось яблунькою. Під тою яблунькою ми минулого року з вами висаджували, там і тюльпани, і нарциси висаджені, мускарі. А під цією яблунею в мене зовсім нічого немає. Тут я також висадила ранньоквітучі рослинки, щоб ранньою весною по всьому саду то тут, то там розквітали квіточки. І під персиком також посадила. У підніжжі під персиком. Дуже сильна буря була. Ось не сподобалося мені це укриття із дух. Його, бачите, в одну точку здвинуло все. Більше так накривати не буду. І стало воно пласким. Потрібно було щось тут якось по-іншому робити. Зараз камеру поставлю, поправлю, тому що мені не подобається, бо агротканина, бачите, ось тут доторкається до бруслини і може, якщо буде сильний вітер, заламати ось ці гілочки. Саме тому мені більше подобається оцей варіант укриття із ящиками. Так. Ну, ось так. Все вам показала. В лісі також тихо, пташечок не чутно, тільки може іноді синички прилітають, до речі. Ось так зараз у лісі, тихо-тихо, і зараз початок на третю вже по обіді, і вже темніть, починає сірішати. Ми хочемо ще трішки прогулятися лісом. Я хочу зрізати декілька гілочок сосни, просто щоб у домі пахло хвоєю. Тому що замість ялинки цього року у нас буде дідух. Влітку ми сушили колоски, сушили трави, квіти. Я навіть відео показувала, які в мене вийшли дідухи. І зараз трошки декору, просто щоб пахло хвоєю дома. Зелених пару гілочок підемо зріжемо, ну і заодно прогуляємося лісом. Забули взяти з собою санчата, хоча можна було б взяти. Тут зараз буде така гірка. Ми минулого року перед війною взимку, якраз був сніг, приїжджали, каталися з цієї гірки з дітьми. І минулі роки також до цього. Ось з цієї гірки дуже гарно кататися. Бачите, зараз я не знаю, як ми будемо спускатися, тому що на санчатах найпростіше. Якщо не буде дуже слизько, то пройдемося туди вниз. Ось так, бачите, як зараз в лісі. Ворон десь крукає, синички подекуди літають, такі маленькі, цвірінчать, пищать. Рипить сніжок, коли легкий вітерець дме, то ось ці сухі листочки на деревах колишуться, там хвоїнки ніби тріщать під снігом, під морозом. Але в цілому в лісі дуже тихо. Це ми зайшли, порушили тишу, тому ворона трошки розхвилювалася. Горобина, ягідки, бачите, ось червоні висять, красиво. А ось там вверху синички. Пищать. Ось так.
І якщо я знайду, згадаю, де росте дівочий виноград в лісі, тут подекуди росте дівочий виноград, то, можливо, декілька гілочок зріжу. З дівочого винограду дуже гарно робити віночки. В нього гнучка така лоза, гарно плететься. Так що зараз прогуляємося. Ось, показала вам свою дачу, як виглядає взимку. Показала трішки, як взимку сосновий ліс наш виглядає. Показала каску зимову засніжену. І будемо йти, тому що дійсно вже швидко дуже темніє, нам ще додому їхати. Дякую всім за увагу і всім всього самого-самого найкращого. До наступних зустрічей на каналі.